просто хоче бути гнучкими, гарними і просто неймовірними. Прямо зараз ми знаходимось у залі, де є повітряні гамаки. І познайомимо вас з фітнес-тренеркою Мариною Сухач. І я дуже рада сьогодні бачити тебе. І я так розумію, що ти нам покажеш усі елементи ці. Доброго дня, Юля. Я сьогодні пропоную почати з розтяжки, почати спробувати якісь елементарні елементи і трохи пристосуватися до гамаку, тому що коли ти знаходишся в повітрі, ти трохи втрачаєш рівновагу і тобі трохи потрібно часу, щоб адаптуватися. Потрібно обов'язково розігрітися перед тим, як іти на гамак, ми вже з тобою розігріті. Також окрему увагу приділяємо пальцям. Ми їх можемо зараз позгинати, порозгинати, тому що ми багато тримаємося. І оці м'язи ми так не використовуємо, як на гамаці. Почнемо, будемо вчитися. Хочеться засвоїти. Почнемо вчитися вражати публіку. Почнемо з простих речей. Це розтяжка. Ми тримаємо гамак на ширині плечей, видихаємо, занирюємо униз та грудною клітиною тягнемося до підлоги. Ми розтягуємося дуже м'яко. Тепер зафіксувалися і робимо повороти вправо та вліво. Спину тримаємо рівною. Відчуваю також задню поверхню стегна. Потрохи його її розтягуємо. І видихаємо. Поворіт. Та видих. Так, ще по одному. Залишилися. Зараз гамак переводимо під лопатки. За спину. Ноги на ширині стегон та відхиляємося назад. Ноги, Юля, трохи ближче. Ось твої стегна. Так. Переводимо руки за голову та трохи головою тягнемося донизу, витягуємо верхню частину спини, піднімаємо голову, руки у сторони, згинаємо коліна і переходимо вперед. Обов'язково тримаємо поперек підтягнути, як літак. Як літак. Потім коліна зігнула, переходимо на п'ятки. І знову руки назад, витягуємось назад. І робимо таких декілька перекатів. Через коліна згинаємо, уперед, підтягнули м'язи животу і тримаємось. Десь 10 разів виконуємо. Так, більш м'яко. Не падаємо, а вперед-назад перекочуємося. І тримаємо так спинку, уперед і ось так. На носочках, так зупиняємося? Так. Я зрозуміла. Ми з п'ят на носки, через коліна. Як одна лінія. Ось. Це ідеально. Зрозуміла. Добре. Ну, ще один раз закріпимо результат. Так, назад, руки назад. Витягуєшся в одну лінію. А вперед руки в боки, щоб ти не впала вперед. І тримаєшся. О, дуже гарно. Так. Варто лише спробувати, все виходить. І все виходить. Це дуже приємно, коли ти починаєш розуміти, що ти не дарма це робив, в тебе щось вийшло. Так, тепер розтягуємо косі м'язи живота. Тримаємо гамак правою рукою на рівні плеча, трохи нижче. А ліва рука через бік теж хапається за гамак, і ми трохи пружинимо. Тобі повинно бути приємно. Не болісні відчуття, так? Добре, розкручимось, виконуємо на іншу сторону. Тепер в нас ліва рука, права через себе, через голову. Хапаємось за гамак і починаємо витягуватись. Ця рука ще знизу, лікоть рівний. Так, і ти така кругла. Вага на обох ногах. Тягне тільки оця сторона. Ноги стоять на місці. Так, дуже добре. Оп. Молодець. Добре, що ти все це поправляєш. Дуже добре, коли знаєш, ти правильно робиш вправи.
Так, тепер переходимо до ніг. Натягуємо гамак якомога нижче і сюди вставляємо праву п'яту. Ногу вирівняли. Можна триматися за гамак, якщо погано тримаєте рівновагу, але у тебе і так вийде. Відводимо стегно у бік. Угу. Можна тримати за коліна, собі трохи допомагати і намагатися більше відкрити сустав. О, дуже добре. Я зрозуміла вже, що треба робити. Так. І скільки разів? Десять разів виконуємо. Угу. На 10-й раз ми залишаємось у центрі, тримаємось за гамак і переносимо вагу уперед. Штовхаємо ногу. Розтягуємо вже задню поверхню стегна. Треба не боятися, так? Бо мені здається, що я зараз вниз впаду. Тримаєшся руками, стоїш на одній нозі і пружинка вперед. І також виконуємо теж 10 разів і залишаємось на 10 секунд на видиху у самому найнижчому положенні. Тихенько збираємось, забираємо ноги. Дуже хочу, щоб ми виконали один елемент, він називається бантик. Для цього ми розкриваємо гамак повністю, можна за один кінець взяти і потрусити. Підійти спиною, взятися і під сідниці натягнути, сісти. Так. Так. Права рука йде назад. Угу. Як у рукавчик. Ліву ми біля себе тримаємо. Угу. Права рука з рукавом приходить до нас справа. Знаємо. Так. Є. Лівою рукою тримаємо за кінець. Угу. Праву руку до себе забираємо всерединку. Угу. Обидві руки тримають рукав. І знизу сюди заправляємо праву. Це як м'яч. Інша нога до себе близенько. Тримаєш там, де більш натягнута тканина. Встаєш і ноги широко розводиш. Давай. Молодчина. Так, тобі трохи допоможу. І це вправа дуже добра для розтягування. Хочеш, не хочеш, а шпагат у тебе буде гарний. Так. Так, коли ти вже порозтягувалась, тобі потрібно вийти з цього положення. Знаходиш дальню частину від тебе і сюди таз. Садимо. Так. Тримаємось, руки не відпускаємо. Я вже встала і так. Важливо не відпускати руки. Все це ми сьогодні вже познайомилися з гамаком. Надзвичайно було таке видовищне для мене особисто враження, тому що я познайомилася з гамаком. Я сіла сюди, зробила вправи. Ну, а насправді, коли дивишся десь, як хтось це все робить, то ти думаєш, що це ніколи ти не зможеш зробити. Я тобі дуже вдячна за те, що ти познайомила з таким снарядом сьогодні мене. Ну, я так сподіваюся, що всі, хто нас дивився, також захочуть спробувати, захочуть не просто познайомитися, а можливо зробити декілька класних елементів. Дуже гарні вправи для розтягування м'язів, але як це видовищно і гарно виглядає, то треба зробити і спробувати піднятися на ту висоту, от, звичайно, з тренером. Так? Самі ніколи не робіть. Мариночка, я тобі дуже вдячна. Я дуже вдячна. Тебе добре виходить, тому нічого не бійся нового, приходь. На тренування буде тебе чекати. Дякую дуже. Ну що ж, а ми спробуємо з вами наступного разу зробити інші елементи, можливо, з іншими снарядами, але ж завжди будемо тримати себе у формі, в гарному настрої. Тож, до нових зустрічей!